Друзі, усім привіт! Хочу вам показати супер-класний трикотажний комплект для дівчинки від бренду Carters. Він складається з штанців та свідшотика. Маємо дуже милий ось такий принт з кроликами. В складі 100% бавовна, тому матеріал м'який та приємний на дотик. Маємо ось таку невеличку обробочку на плечиках і краї виробу оздоблені естетичними трикотажними манжетиками. Ось так ззаду виглядає свідшотик, всередині легка макрома-ниточка. Комплект неудобний, тому він виходить достатньо легесенький. Штанці у нас тут в зручному завуженому крові, закінчується манжетками, комфортна боязгубка і також кольорова нитка всередині. Ось так вона виглядає. Комфортний комплект, стильний, дуже-дуже милий. Його можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. І не забувайте перед покупкою завжди виділити хвильку вашого часу, щоб заглянути у таблиці реальних землів та вдало обрати розмір. А ми бажаємо даного шопінгу на ilovemami.com.ua.